Минулої доби в Одеській області зафіксували 367 випадків коронавірусного інфікування. Від ускладнень померли 35 жителів регіону, а ось одужали 914 осіб. Однак ще 1869 пацієнтів перебувають на стаціонарному лікуванні. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, завантаженість лікарень становить 42%. Експерти зазначають, що ситуація з коронавірусом більш-менш стабільна майже місяць. Однак регіон досі перебуває у червоній зоні. Вже третій тиждень поспіль спостерігається стійка тенденція до зниження захворюваності в Одеському регіоні, як і в більшості областей України. Так, за останній тиждень, порівняно з попереднім, загальний рівень захворюваності знизився майже у 2 рази за рахунок дорослого населення, де зниження також у 2 рази, серед дітей захворювання знизилось на 26%. Крім цього, 6 грудня набувають чинності нові карантинні обмеження, які ввів Кабмін минулого тижня. Нові правила здебільшого стосуються бізнесу та невакцинованих громадян. Зокрема, забороняється робота закладів громадського харчування, окрім адресної доставки та замовлень на винос, робота ТРЦ та інших розважальних закладів, кінотеатрів, театрів тощо, робота закладів освіти, окрім дитячих садків і початкових класів шкіл, робота непродовольчих ринків і магазинів, спортзалів, басейнів і фітнес-центрів, проведення масових заходів, робота закладів культури, окрім історико-культурних заповідників, проведення кіно та відеозйомки. Зазначу, що ці обмеження не стосуються громадян, у яких наявні ковід-сертифікат, довідка про одужання чи негативний ПЛР-тест. В Одеській області триває вакцинальна кампанія. Лише минулої доби першу дозу препарату проти коронавірусу отримали 3877 осіб. Повністю ж завершили курс імунізації ще майже 6000 людей.